Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Зараз я хочу подивитися, ми вчора запустили ритуал глобальний про те, щоб очищати Україну від корупціонерів. Ну, для України це насправді буде трішки важко програватися, тому що це ж буде влада коробитись і вириватися бур'ян, скажімо так, коли вже бур'ян сильно вкорінився, хто має город, той розуміє, про що я, коли вириваєте бур'ян, вже потужно вкорінений в родючу землю, то він буде підривати коріння і витягувати поруч і культурні рослини. Ось. Але оскільки українці це все запустили, спільними зусиллями прописали таку корупцію в Україні, відповідно, зараз будемо гуртом це все розгрібати і будем працювати жорстко. Ритуал цей щоденний, можете робити і вдень, і вночі, кожного дня, на спадаючий місяць, на зростаючий місяць, просто робити. Зазвичай ритуали не бажано зразу дивитися, але оскільки дуже багато людей робить цей ритуал, зробило вчора і будуть продовжувати робити щодня разом з вами. Вас я просили, маму просили, тато, і кажуть, я вас прошу приєднатися до ритуалу. В описанні до цього відео буде текст. Берете і робите. Можливо, когось будуть запитання, чому головне занести під держустанову, тобто це суди, поліція, міська рада, ну, будь-які державні заклади, тому що потрібно підключитися до егрегора держави, де вкорінилося це зло. Просто для того, щоб це як енерговузол в сітці егрегора, туди заноситься згарочок, кидається поруч монетка, кажете, хай буде так, і йдете собі в своїх справах. Може згарок випадково випадати там в диван, за тумбочку, або перед входом десь на клумбу. Все буде працювати, тому що, на жаль, корупція всюди. Всі тендера заробляються зараз, іде війна, ну, по суті, робиться все, щоб як мінімум 20% в кишені покласти. От, тому робіть всюди, тим, хто працює на держслужбі і не краде, нічого абсолютно не буде, в них навпаки буде покращення, кар'єрний ріст злодіям, там всім, хто там, неважливо, чи це міський голова, чи це його секретар, якщо вони в схемах корупційних, їх буде коробити, будуть хворіти, дохнути, калічитись і будуть всякі страшні речі з ними зробитися. Це не є зло, це є добро, тому що ми очищаємо від свій город, свою землю від бур'яну. Для нас, як для господарів, це добро. Тобто це не є чернуха, не є порчі, це просто щоденна робота, яку повинні робити всі. Вчора, до речі, що було цікаво, тобто ми робили дуже багато відуючих людей, учнів моїх по всій планеті, саме хто робив в Україні, у всіх точках України, дуже величезний вітер піднявся. Ми робили вчора 21-й годині ночі, навіть у мене тут ліс аж завивав, дерева вгиналися, що означає про те, що негатив оцей проти влади, який назбирався в людей, він просто прорвав, і вітер це як руна Ансуз, як сила слова, розгулявся і запустив ці програми. Тому ми сьогодні подивимося на рунах, потім на картах оракул Санта-Муерте, Свята Смерть, і зграя круків, подивимося, як він спрацьовує. Спершу запитаємо рун, як працює наш ритуал по зачищенню України від корупціонерів. Це в загальному, як працює ритуал. Ось. Порожня руна, яка каже, що він почав працювати успішно, але ще ну, в загальному. Невідомо як, тому що ну, це руна трішки, можна сказати, що хаотична. З хаосу зафіксувалися зміни. Інгус завжди, в принципі, зміни конверсійні, тобто потужні зміни запустилися. Ось. І бажання буде здійснено. Тобто руна, яка, оця комбінація вказує, що успішно будуть бажання здійсниться і зміни запущені. Тобто ця руна навіть може вказувати на звільнення. Багато звільнень може піти при владі. Руна цікава. Знову ж таки, наголошую, що здійснення бажань, звільнення в поєднанні з інгузом, це все дуже добре. А з порожньою, то можна ще сказати, ну, не то, що з хаоса, а з хаоса, то, що робилося в Україні, з порожнього місця ми це розпочали. Ось, зміни будуть, зміни потужні, тому що навіть це підняття штормового вітру під час ритуалу по всій Україні, там навіть ЗСУ робили в бліндажах, в окопах, і відписували, що також вітра були сильні. І на Західній, і Центральній Україні, і Північній, і на територіях туди, ближче до окупованих, все працювало чарівно. Давайте зараз подивимося також на картах, візьмемо Святу Смерть,
тому що ми ж працювали зі смертю в цьому ритуалі і будемо продовжувати працювати проти корупціонерів. Давайте подивимося в три карти, що було, що зараз є і що буде з корупціонерами в Україні. Якщо, ну, давайте, що зараз є з ними відбувається, зараз, тобто в загальному з корупціонерами в Україні, було, є і що буде після цього ритуалу. А далі ми подивимося, що десь робота щоденна, повторення цього ритуалу щоденно українцями. Зараз ми дивимося, що вже дало. Ось карта вперлась. Що було, що зараз є і що буде. Буде. Тут ми бачимо світ, тобто, ну, тут як смерть, яка панує, на, сидить на планеті, це показується корупцією. Тобто смерть на крові, панування влади. Тут навіть світового, з одобрення, можна сказати, світового. Пов'язано з, ну, тобто це про глобальність. Глобальність того, що сиділи, паслися. Тобто, що було з корупцією в Україні до ритуалу, що зараз відбувається. Ідуть магічні дії егрегоріальні. Ієрофант тут такий специфічний. Ритуал працює. Тобто, ієрофант вказує, що робота триває. Триває, свічки горять. Тобто, показано, що ритуал працює. І в подальшому, що буде відбуватися. Любов. Любов, ключ. Ключик, він піднявся до гори. Чи опустився він, чи ні, ми зараз запитаємося. Нам потрібно розшифрувати карту закоханих. Тобто цікаво, бачите, що такі аркани, тобто потужні зміни, про що говорить вітер, який надувся. Нам потрібно зараз уточнити, чи в оцих закоханих, тобто корупціонери, один дає, інший приймає, що з цим з ключом, чи він їм заберуть в них ключ до цієї корупції. Чи вони отримують? Він зараз в підвищеному стані, доступ до ресурсів, скажімо так. Він віддаляється. Ну, давайте перевіримо, чи віддаляється доступ до ресурсів корупціонерів. Дивимося. Раз, раз, раз. Ну, він обрізається. Бачимо ножиці. Ось. Ножиці, які активно король палець. Ножиці і активно вогнем відрізається від влади оцих, навіть від жінок, які за цими чоловіками стоять і стимулюють. Тобто ми бачимо суть, що таки віддаляється, відрізаємо ресурс. Це що з вчорашнього дня відбулось. Тобто ми бачимо, що зміни запустились, зміни працюють, вони ще розкручуються. Ще глобальності тут як такої немає, але ось це радує. Тобто йде відрізання, забирається ключ і, можливо, інгус, як грошова руна, Евас, будуть зміни в грошах, їхніх фінансових статках. Там ж ритуал слова, щоб вони збідніли і поздихали всіх, хто грабує. Ну, а до речі, завжди ж можна відрікти від якогось прокляття. То в них вихід є. Це все, що вони незаконно привласнили, тобто всі доходи, які перевищують від їхньої зарплати держслужбовців, от всі, хто були за там цих роки незалежності, десятиліття, вони повинні повернути, тоді вони дохнути перестануть. Ну, це вже гра на жадібність. Або живуть справедливо, повертають, або хворіють, дохнуть, бідніють, їх звільняють. І давайте подивимося, що буде з корупціонерами, якщо щодня люди приєднаються, от ми з вами будемо продовжувати за бажанням, за можливістю часу, тобто кожного дня хтось цього має робити, щоб підливати енергії в покарання корупціонерів. Що буде відбуватися з корупціонерами? Давайте в 5 карт подивимося. В 5 карт, що з ними буде відбуватися. От перша карта у нас є. Перша карта. Друга карта. Третя. Четверта. Карти перевернуті. Не дивимося, тому що художник їх робив. Ось. Що ми бачимо? Якщо будемо продовжувати, то воїн, ось цей лицар мечів, буде оцих зажжених багатих, ось як шістка пентаклів, ми бачимо, круки дивляться, проводять роботу, тобто воїнський напад через магічну силу круків, які будуть впливати на корупціонерів, оцих, які сидять зажжених на цей влада, будуть впливати справедливо. Карта справедливого суду, бачимо меч і справедливість, тобто будемо потужно силовими методами на оцих гниляків впливати справедливо,
І повертати ресурс, тобто слідкувати, будуть зміни, буде контроль, справедливий контроль за ресурсом, якщо будуть порушувати оцей баланс, гармонійні партнерства. Ось, якщо воно буде несправедливе, нерівномірне, а хтось буде крутити гроші, то ритуал, ну тут ритуал як форма круки постійно. Ритуал, ось вони продовжуються, ну і позбавить їх всього. Гола дитинка, бачите? Гола дитинка в місяць в такій формі, я ж тобі казав, ось, маючи багатство, вони мають вибір або в гармонії працювати на партнерських рівних умовах, без відкатів, без корупції, без хабарів, або круг позбавить їх всього. Тому потрібно працювати, працюємо, ритуал даю нижче, продовжуємо, кожного дня робимо, виділяємо хвилинку. Ось, немає чого там, хто, звертаюсь до релігійних, то в Яхве сидить просити чогось, волі Божої, нічого вам не дадуть. Тому що для всіх егрегорів люди є кормові. Хочете бути сильними, силовими людьми, повинні розраховувати на свою силу. І тут ви, як господар, повинні полоти бур'ян. Повинні прополювати бур'ян і позбавляти свою землю від негативу, який тут розплодився. Хай буде все добре. Нехай вона, бачите, яка смерть класна в цій колоні, вагітна. Ось, хай вона розродить те, що ми просимо. А саме, якщо не повернуть гроші, корупціонери продовжуватимуть красти, хай їх знищить наш ритуал. Працюємо на перемогу. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо, перемагаємо.